Дякую вам, всім особисто від нашого колективу, тому що така штука нам потрібна. Для того, щоб спасати якраз тих маленьких, народжених діток. Народжуються дітки від 500 грамів і більше, і завдяки таким апаратам у них є шанс вижити. Це ідея виникла тоді, коли наші діти вже кілька років поспіль організують Святого Миколая для дітей, діти для дітей. І переважно ми робимо це для дітей особливими потребами або дітей від Сівандо. Цього року школа прийняла себе на благодійній гостині 186 дітей з особливими потребами. Але ми вирішили на цьому не зупинатися і зробити ще паралельно таку збірку. Кожен дорослий, який заходить до залу дивитися цю виставу, яку підготували діти, ми сплачували за квиток благодійну суму, яку йшла якраз на закупівлю на сонце. Половина найдемо, помічні сюди в кожному робочому місці. Дітки не будуть контрагенти. Так, сестри будуть сісти. Позійний шприцовий насос – це такий прилад, апарат, який потрібен. Це, скажімо так, одна з найважливих складових кожного робочого місця, на якому виходжуються і лікуються недоношені новонароджені. Завдяки цьому апарату дитина отримує цілодобово білки, жири, вуглеводи, рідину, ліки.